Поет, художник, публіцист, а ще, як виявилося, рекордсмен. Шевченку встановлено майже 1400 пам'ятників, найбільше з-поміж інших культурних діячів світу. У його день народження влаштовують ще один рекорд – наймасовіше читання поезії Кобзаря в історії. Одночасно у різних містах України та інших держав читають його вірш у казематі. Неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, неволі плачучи умру. Це учні Шаровечківської школи. У кожного з них свій улюблений вірш та своя мотивація вчити Шевченка. Не дивлячись на те усе, через що він пройшов, він все одно писав про свою кохану Україну. Бабуся, вона мене знайомила з дитинства, з 5 років, читала поезії. Мені 13-й, садок вишневий коло хати. Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили. Мене й матір, милосердний, святий Боже милий. Це уривок з поеми Тараса Шевченка «Лілея». На мою думку, тут висунені почуття дівчини і саме цього кріпацького стану. Поезія Шевченка у день його народження також звучала у Латвії, Аргентині, Азербайджані та Чехії, а ще у різних куточках України – від Маріуполя до Івано-Франківська. Та не однаково мені, як Україну злі люди, присплять лукаві і не вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.